10740 гривень – це розмір максимальної пенсії у 2016 році. Новація пенсійного законодавства стосуватиметься тих, хто вийшов на заслужений відпочинок цьогоріч. До слова, із 307 тисяч пенсіонерів Рівненщини максимальні виплати від держави отримують лише 144 людини. Крім того, в закон внесено зміни, що не стосується цей особливий порядок виплати пенсій ветеранам до ветеранів військової служби. Також не поширюється цей особливий порядок виплати пенсій на інвалідів першої і другої групи, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій і осіб, на яких поширюється чинність пункту 1 статті 10 закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Сидіти на двох стільцях не вийде. Як мінімум до кінця 2016 року держслужбовці, спецпосадовці, журналісти державних та комунальних ЗМІ, прокурори, працівники установ місцевого самоврядування поставлені перед вибором – або заробітна плата, або пенсія. На період роботи її не забиратимуть лише у тих пенсіонерів, які працевлаштовані у приватних установах. Але навіть тоді пенсію уріжуть на 15%. Проте Тетяна Панащук каже, є категорії пенсіонерів, яких цей закон не стосується. Якщо ми оформляємо нові пенсії, то це може вийти 1-2 людини в місяць на таку пенсію, і переважно це працівники атомної станції. Бо, як ви знаєте, чи скажу, що з 1 червня 2015 року пенсії за спеціальними законами ми не призначаємо ні прокурорам, ні суддям, ні державним службовцям. Тобто ці особи, звичайно, мали більшу заробітну плату, могли мати більший розмір пенсії. Але на сьогодні, якщо людина досягає пенсійного віку, мала відповідний статус, то пенсія призначається трудова на загальних умовах. Учасники АТО на пенсію можуть сподіватися лише при досягненні пенсійного віку. Вона нараховуватиметься на загальних підставах, а підвищення як учасникам бойових дій буде як додаток до основної пенсії. Якщо будуть зміни прийняті, то тоді вони будуть користатися умовами виходу на пенсію достроково. Але на даний час це питання не врегульовано. Якщо особа, наприклад, по стану здоров'я визнається інвалідом, то відповідно пенсію по інвалідності ми призначаємо. Тоді до пенсії по інвалідності призначається і підвищення учаснику бойових дій. Податки з пенсій продовжуватимуть стягувати і надалі. Проте, якщо у минулому році оподатковували виплати більші, як 3654 гривні, то цьогоріч у зв'язку із підвищенням мінімалки цей поріг становитиме 4134 гривні. Для прикладу, якщо в людини пенсія 5000 гривень, то 5000 мінусуємо величину, яка не оподатковується, 4134 гривні, а зрешти 15% – це податок на доходи фізичних осіб. І плюс 1,5% – військовий збір. Більше інформації у сфері пенсійного законодавства, коли і наскільки збільшиться мінімальна пенсія, хто не має права на неї і що, окрім пенсійного віку, потрібно для її отримання, дивіться у п'ятницю в програмі «Пряма мова» о 15.15 та 19.25. Анна Хіночик у «Ритмі подій».